lui lo serve bene, scema, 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 во Францию. Тогда украинцы сыграли с армянами не очень удачно. У «Динамо», составляющих основу сборной. Счет на 31-й минуте открыл Шевченко, а Максимов в начале второго тайма. Андрей Гусин, відкидає м'яч під удар, удар, поворот, удар, гол! Відмінний початок, 1-0, збірна України попереду, попереду збірна України. Але... Уже это совсем один, Филимонов! Боже мой! И Филимонов забрасывает мяч в свои ворота. Шевченко и гол! Невероятный удар Шевченко и водство Зена Флотинич. И Земан гол Шевченко. Шевченко и нестети выровняющая рамка. Шиенче и закончение. Андрій, підіймай м'яч, м'яч у сітці воріт. 45-та хвилина, Андрій Шевченко, штрафний майданчик, б'є в дальній кут. Ні, Андрія! Шевченко, 3-2! Показав, що... Увага, Шевченко відкриває рахунок у цьому матчі. Ось так несподівано наші футболісти... Удар, гол! Андрій Шевченко, 1-1! Ну ось вона, може не найкраща в світі, але все ж таки комбінація, після якої м'яч опинився у... Зараз смотрим за цією атакою збірної. Ох, який гол! Ну, тут вже ніякий Хомутовський, поймавший навіть на атаку. Шевченко б'є зі середньої дистанції, рикошет, і счет становиться 2-0. Ну, просто непостижимим образом, як же м'яч прошмигнув. І, звісно, буде бити Шевченко. Удар! Гол! Браво! Ти знаєш, мені це нагадує прыжки, то ли в висоту, то ли в шестому, или подход. Ох, зараз буде рамка. Нестети, нестети. Несмачно. Рамка зстрілив Шевченко. Шевченко. 15-те und 91-те. Das 1-4 durch Андрей Шевченко. Eine... Так, разбег. Удар поворотом в тот же угол, так же, как на Олд Траффорд. И счет становится здесь 2-2. Это и делает. Будет удар поворотом. Удар и гол. Это, конечно же, понимаете, кто. Buscando posición de disparo y ha marcado. Ha marcado. Estaba buscando la posición, buscando el hueco, buscando el hueco. Se durmió un poco. Шевченко, καλοκτυπημένος. Ω, λάθος από Νικοπολίδη. 1-0 για την Ουκρανία. Λάθος από τον Αντώνη Νικοπολίδη. Гусев, Шевченко. И счет становится 2-0. Андрей Шевченко становится автором этого гола. Удар, гол, 2-0. Боже, вы представляете, что происходит? Ну, кто мог такое предположить? Была Шевченко, 3-0. Как забил Шевченко. Это украшение матча. Вот она вам, крышка, которую вы... Шевченко, удар, гол! Шевченко забивает цей... Зараз удар! Андрей Шевченко забивает свой шестой матч. Иниченко, il pallone messo dentro per Шевченко, che timbra anche in questa apparizione fugace. Занимал Руслан Ротань. Подача. Вот хорошая подача к Иниченко. И Андрей Шевченко... Нешмашни, voilà l'ouverture du score. Et bien Шевченко, il n'aura pas eu besoin de toucher beaucoup de ballons. C'est peut-être l'un de ses tout premiers. Шевченко against Gordon. Ukraine wrap up all three points in the Olympic Stadium in Kiev. Тридцатый si traduce nel gol del pareggio proprio di Шевченко, il migliore in campo dei suoi e non solo. Scotland at sixes and sevens, and Ukraine have won back through Andrei Шевченко. Давайте після цієї атаки удар по воротах і дуже, дуже небезпечний епізод. Це гол. Помилка.
помилка Себастьяна Фрей змусив капітулювати. І от бачите, відзначимо тих. На 93-й хвилині пробиває Шевченко. Гол! Плечем учим Шевченко, удар по ворота. Гол! Андрій Шевченко. Штрафной выполняет сборная Украины. Мяч штрафной 1-1. Вот Коля Гудкин зашел в студию, закончив. И это Андрій Шевченко. 1-1. 1-1. Вот так. Лучший бомбардир украинской сборной. 3-0. Шевченко. П'ятий гол збірної України в цьому двірковому циклі і третій м'яч в ворота збірної Англії. Але крові Андрій Шевченко, сатенте! Ось куратеха Рішібекке! Андрій Шевченко, Ільгендефе! Недві чемпіони Ліга Сенеля, наш такий. Гол дома. Дарвіна атака, ір четверта сесії вартес, дар карта Андрія Шевченка. Того, як мав забивати Олег Гудь. Навіс Шевченка. Гол! Андрій Шевченка. Все-таки навіс. І ще удар.